Закінчуємо. Дивіться, я що хотів би дійсно побити її тему особисто для мене. Вона дійсно неприємна, оскільки такі вже кілька років продовжуються ці неприємні розмови, неприємні не розмови, да. Судові справи. Ну, ви повинні зрозуміти, структура управління містом передбачає ще профільного заступника. Був куратор, заступник міського голови Юрко Гриневич, який безпосередньо курував цей напрямок діяльності цього підприємства. Але на той же час, я вам скажу, можливо, недостатньо було приділено уваги, перш за все, за того, що проблематика була по платежах із дорогами, проблематика була по платежах комунальних інших платежів. І що саме головне, в державі змінювалася структура, тобто передавались функції БТІ державним органам. Тому, можливо, Юрко Григорій Миколаївич сидів, прораховував питання і бачив, що проблематика виживання цього підприємства залежала ще не стільки від керівника, а ще й безпосередньо від змін умов функціонування цього підприємства. Для людей, я ще раз наголошу, мені їх шкода, особисто цих людей, 18 жіночок, які пропрацювали багато років. Але знову ж скажу, що змінились умови. І, можливо, і той керівник, який був, не бачив перспективи розвитку комунального підприємства, тому, напевно, було і рішення ним прийнято, і перейдено працювати у приватну. Стоп. Якщо якесь підприємство не є вигідним, то приватне підприємство при цьому не відкриєш, вибачте. Зрозумійте мене, от я говорю не про те. Приватне і комунальне різняться в чому? В системі оподаткування. Оце є проблематика. Я вважаю, що в державі повинно бути прозоріші правила, як для комунального, так і для приватника. Неможливо, коли в тебе беруть одну кількість базового оподаткування комунального, а у приватника іншу, оце проблематика, я вважаю, всієї держави. Це з одного боку, а з другого боку, тобто, у приватного комунального це не напрацьованих клієнтів, а у комунального вже туди люди йдуть і можна за меншу. Маржу, ізвиніте, працювати. Тут я чуєте, я згоден. І виграли, в ітогі виграли охтерчани з того, що з'явилися ці приватники, які надають послуги дешевше. І комунальне підприємство також втратило монополію. Ну, основне не було дивіться, сама більша монополія була в чому? В реєстрації. Основне, що приносило гроші, це реєстрація майна. Коли тобі потрібно взяти виписку, коли тобі потрібно зареєструвати після любої справи, об'єкт, то ти звертався до БТІ. І ти повинен був тільки туди йти. От втратило ситуацію. Ну, мені болить і той конфлікт, і десь, можливо, я не допрацював як керівник міста на той час, щоб з'явився конфлікт між втратив, можливо, там десь час реагування, що з'явився конфлікт між керівником і колективом. Такого бути не повинно бути на таких масштабах. Добре, як це але тоді втрутилися, розумієте, політичні сили. В державі свої були, да? Не тільки в державі, в місті також. Голова на той час бюджетної комісії втрутився. І багато таких речей, що виникло воно більш політично. І депутат тут один обласної ради втрутився. І піднялося воно вже на рівень області. Але по цифрах, я не міг реагувати на керівника з негативом, оскільки по цифрах вперше за багато років комунальне підприємство при Бабичу показало великий плюс прибутковості. А як воно тоді стало банкротом? Обанкрутувалося підприємство вже після того, як забрали функцію реєстрації. І вже на той час, вибачте, я вже не працював. Можливо, би я якісь кадрові рішення приймав би. Я, наприклад, так, що не є прихильником, що на одній базі працювало приватно і те. Як так було? Ну, я так розумію, що управління ЖКХ здало підприємство, тому кімнату чи як там. То там сиділи, виконували, фактично вони сиділи на державному підприємстві, виконували роботу чи на комунальному, а виконували роботу приватному підприємству. Я думаю, як? Побачивши, що велика прибутковість підприємства, зареєстрував своє і тепер прибутковість вибирає. Дивіться, ми знову зайдемо, дивіться, я відповідаю тільки за ту функцію, коли я працював. Розумієте? Я не брав би той період уже, коли я і не можу сьогодні говорити, чи приватне, чи приватне. Я бачу з того, знаєте, з того питання тільки одне вичення, що держава повинна вирівняти оподаткування, що комунального, що приватного. Держава, зрозуміло, на державу, на депутатів
Верховній Раді ми не можемо вплинути. Як можна на місці? На місці? Ви це краще знаєте. Як можна на місці це питання вирішити? Виникнути... Другий такий проблем. Так, уникнути нового керівника типа Бабіч, який отримував зарплату, і дівчата не бачили, яка зарплата. Ну, не ж є колективний договір. Колектив повинен також відслідковувати роботу. Ну, ми зараз будемо говорити, розумієте мене, ми вже говоримо з вами 30 хвилин. Вони зараз знають, яка зарплата отримує? Я думаю, що не знають. Хоча там новий договір там був, та саме, ну, новий договір, там Олексій сказав, що є. Прописано. Зрозумійте, контракт, коли підписується, підписуються принципи галузевої угоди, а не підписуються конкретні цифри. Зараз міський голова може на це вплинути? Скільки керівник відсотків там собі напише? Я думаю, питання БТІ, потрібно знову ж повертатися до того, що вхерчани виграли від того, що є можливість обслуговуватись в інших підприємствах. І це не тільки вхерчани, а всі українці. Змінилася структура держави. Тому я до цієї теми не хотів би вертатися. Ми вертаємося до образ колективу на керівника, керівника на колектив. Це невірно. Охтерчани цього, в принципі, їм не цікаво, вони повинні вигравати від надання якісних і дешевих послуг. Все. На мою думку, все. Можна питання? По цьому? По цьому. Бабіч, вам дзвонив, жалувався, ні? Ну, чому, чесно. Чуєте, чому він, чесно. Дивіться, чесно, чому він буде мені дзвонити, я не є його керівник на сьогоднішній день. Те, що негатив я якийсь отримав від БТІ, я його ще отримав, коли навіть працював у їхніх цих реченцях. Коли є конфлікт у одному з підрозділів міста, то отримує керівник міста негатив. Я отримав негатив у свій час. А що мені скажетесь? Я ж не займаюся політичним діяльністю. Ми вирішили, як уникати час. Я спитаю, чи політична воля тільки мера може змінити ситуацію, наприклад, у комунальних підприємствах? Міського голови. У нас мерів немає. Це має виборка. Дивіться, ми от БТІ. БТІ вже монополію втратило, вже його, в принципі, не буде того, що було. Все, життя пішло вперед. Мені більше болить підприємство. Але комунальне підприємство створене для того, щоб заробляти місту кошти. Так. Воно має приносити прибуток. Зрозуміло. А якщо весь прибуток іде на зарплату, вибачте, керівника, то тоді прибутка міста немає. Значить, повинно підприємство або змінити керівника, керівник міста, або якщо і слідуючий керівник не приносить, не може організувати прибутковість підприємства, потрібно від цього, вибачте... І депутати бачать, приносить прибуток комунальне підприємство чи ні. Правильно? Коли йдуть звідти. Депутати мають право бачити все, оскільки в нас є місцеве самоврядування і міський голова не є цар. Розумієте? Тобто депутат контролювати повинен роботу міського голови, а секретар міської ради повинен організовувати роботу депутатів. І все. Я б хотів би закінчити підприємством комунальним, бо більш мені болить, як жителю міста на сьогоднішній день, це робота комунального підприємства «Благоустрій», яке на сьогоднішній день не отримує належної матеріальної підтримки з боку міста. Я маю на увазі програма та, що давай по автобусах була започаткована ще при мені. Вона не впроваджена. Я маю на увазі два автобуси, які на сьогоднішній день їздять. Давайте закінчимо ситуацію з БТІ, все, ми закінчили, так? Да? Слідуємо ситуацію з Благоустрій. Давай.